Друзі, вітаю вас, доброї ночі. Час сови спати забороняється, тому що почуєте багато цікавого і навіть почуєте багато прекрасної музики. Мій гість, співак, композитор, єдиний в Україні тенор альтіно Михаїл Бронський. Там, де нет тебя, не прожить і дня, ніжні слова, да. Міша, вітаю щиро. Вітаю, але щиро радий цій вечірній зустрічі. В жодному оці сна. Ну, звичайно, творча людина, вона, якщо не на концерті, то після нього або планує навіть свій виступ в нічному клубі, або планує написання нової пісні. А все тільки починається. Ну, ти пишеш вночі, навіть питати не потрібно, правда? Часто. Часто. Але в день теж приходять якісь думки з приводу музики нової. Ви знаєте, Моцарт казав так, що потрібно вставати о 8 і писати до 12, тоді музика буде на свіжу голову. От я часто з ним погоджуюсь в цьому напрямку і маю багато спільного саме з цієї думки. Тому це мені Але ти не сова, ти жайворонок? Більше так, жайворонок. Дорогі друзі, це перша людина, яка в часі сови серед творчих людей є жайворонком. Неймовірно. Я не можу встати о 8 і миттєво писати музику, а ти можеш. Можу, так. І тим паче в мене якесь таке часто нестримне бажання от раніше встати і встигнути зробити побільше. Але спочатку твій день починається з чого? Мабуть, це ж таки з якихось процедур чи, можливо, з фізичних вправ? З сніданку і молитви. Встати, помолитися, звернутися до Господа Бога з проханням всього найкращого для себе, для своєї сім'ї, а потім поснідати, так? Саме так. І потім просто твори приходять самі до твоєї свідомості, ти починаєш їх писати. Ну, якщо добре поснідав, то твори зразу приходять. Дуже добре. Хочеться тебе запитати про те, що ти вже пройшов на своїм творчим шляху. Багато хто з виконавців, до речі, і ти, і я маємо або позитивний, або негативний досвід роботи з продюсерами. В тебе, здається, їх було два. Перший був лише на людських домовленостях, і це Вадим Крищенко. Другий продюсер був за контрактом, і це Юрій Фальоса. Це відомий продюсер, який в свій час розкрутив, так би мовити, Ані Лорак, Міку Ньютон, можливо, ще в когось, я не знаю. Але ти працював лише з ним півтора року. Чи лишилася в тебе позитивна думка після роботи з ним? І чи лишилися позитивні кроки, які побачили, почули і запам'ятали всі? Залишилось багато як і позитивного, так і частково негативного. Чому? Тому що, перш за все, це був шалений досвід роботи. І, можливо, навіть не стільки його впливу, як відкрилися ті куліси шоу-бізнесу для мене. От. І, ну, якщо говорити з приводу роботи його як продюсера, на жаль, вона мене як співака не задовільнила. Тому за моїм бажанням, коли наші творчі погляди дещо розійшлися, контракт був розірваний. Хоча ми з ним залишились дуже в гарних, добрих відносинах, навіть друзями. Ми вітаємось на свята. Так, він для тебе обрав непогані твори, прекрасні пісні, прекрасних сучасних авторів, зняв прекрасні кліпи. Але, як на мене, я в них не почула той чаруючий тембр, який міг би литися саме в виконанні Михайла Бронського. Тому що він не врахував тебе як співака. Він намагався створити тебе як творчу одиницю. Але краса тембра сьогодні, твоя, яка впливає на публіку, вона дуже важлива. І мені здається, що ти сам пишеш пісні набагато краще, ніж ті, які для тебе обрав саме відомий продюсер. Дякую вам за цю думку. Я думаю, я не права. Ви Я чула праві. Таку думку в середовищі музичних критиків. Ви абсолютно праві, але мені треба було пройти той шлях, щоб це зрозуміти для себе. Поспівати все. Так. Те, що пропонується. Професійне, прекрасне, але можливо твоє, можливо не твоє. І ти не шкодуєш? Я не шкодую, тому що я отримав безцінний досвід. І саме ті пісні, про які ви згадали, там, на жаль, не було враховано мого внутрішнього світу. От. А коли я переступаю через себе, ну, нічого з того доброго не виходить. Тому саме, коли ви кажете, коли людина пише для себе, там,
співак чи композитор, він пише те, що він відчув. І тому воно так все гармонічно. Можливо, ти не зовсім вірно висловився, адже, наскільки я знаю, ти не переступаєш через себе. Можливо, ти зробив те, що пропоновано було за умовами контракту. Так, я повністю віддався роботі. Повністю віддався роботі і сподівався на те, що це дасть результати. І знову в черговий раз переконався, що це не так. Але роки навчання вже закінчилися. Я гадаю, що ти вже сам продюсером маєш право бути, і ти є продюсером власного проєкту. Ну, роки навчання закінчаться аж тоді, коли вже нас винесуть. Але це теж слушна думка. Тобто вік живи і вік навчайся. Абсолютно, саме так має бути. Але дійсно, я прийшов до свого проєкту, прийшов до своєї рок-мікс-опери, якою я займаюся вже близько двох років. Вона буде років. Мати назву? «Орфей і Євридика». Прекрасно. Це вже відома колись рок-опера, але ти, мені здається, будеш творити якось по-іншому. Так, там фішка буде в музиці. Там будуть поєднані діджейські танцювальні стилі з огранкою симфонічного оркестру, класичного академічного хору. Близько 100 людей займаються вціленням. Прекрасна і серйозна ідея. Мені б хотілося це побачити найближчим часом, але, мабуть, це буде ще тривати певну... Ще буде певний час тримати, період. Звичайно, бо потрібно все до логічного початку довести. Так, ну і тут не тільки музична ідея, але ідея соціальна, щоб на концерти, які будуть відбуватися, незалежно, де вони будуть відбуватися. Я вже хочу тебе спитати, чи в тебе є претендентки на роль Ангела і на роль Евридіки? От на днях ми але будемо з вами цих претенденток відбирати. Але в мене так? вже є... Тобто я можу прийняти в тому участь? О, ви не тільки... До речі, з радістю. Ви не тільки зможете, ви навіть мені підскажете, як це буде краще. От, але в мене вже є темний лицар, я поки що не буду називати прізвище, я думаю, що хай це поки що залишається за кулісами, поки це ще не зроблене. От, є Орфей, і от чарівну Евридику, як тільки ми знайдемо Ангела, це буде в нас повний фарш. Саме зараз мені просто кортить, мені не терпиться показати вам один відеотрек, який все ж таки увійде в цю рок-оперу. А поки що він, цей відеотрек, він вже є в конкурсі, здається, в конкурсі саундтреків до якогось фільму. Так, як саундтрек фільма. До фільму, який знімає Голлівуд, «50 відтінків сірого». І, можливо, він стане цим саундтреком. Все можливо. І там текст... англійською мовою ти співаєш? Так, текст... Але написав його хто? Також український автор Олена Розумієва. А музику написав ти? Так. Знову ж таки, я хочу, щоб всі пересвідчилися, що те, що ти пишеш, власне, сам для себе, є найбільше тобі властивим. Там звучить тембр прекрасно, чудово. Він підкреслює найкращі грані твого голосу. Будь ласка, слухайте і переконуйтесь. Все починається з любові. Любов, Господь є любов. Господь є вища справедливість. Я знаю, що ти спілкуєшся з багатьма священниками. І коли ти це робиш, коли тобі важко в житті, ти йдеш, припустимо, до Святого Отця і питаєш нього, що робити далі? Справа в тому, що я вважаю себе людиною віруючою, і я не йду до священника тільки тоді, коли мені важко. Я йду в храм, коли мені і добре, і коли мені нормально, і коли мені важко. І, ти відчуваєш потребу спілкування з Господом в нашому українському православному храмі? Так, відчуваю цю потребу, тому що часто я отримую відповіді, які мене бентежать. І більше того, я вам скажу, ці відповіді часто приходять мені у снах. Мені здається, що краще бути залежним від власної совісті, від справедливості, від чистої справедливості, ніж від впливу екстрасенсів. Бо деякі люди замість того, щоб піти в церкву, помолитися, йдуть до екстрасенса. Ну, розумієте, не дарма ж сказано, що по вірі вашій буде вам. Тому десь людина пішла, можливо, раз помолилась, але вона так вважає, що вона помолилась. А молитва – це розмова з Богом. І тому, коли ти дійсно відчув, що ця розмова відбулася, от як у нас зараз з вами, от тоді буває результат. От, і часто людина не знає, що їй потрібно. Вона йде, просить одного, і насправді це може бути тільки гірше для неї. А як усвідомити, як ти гадаєш, ти молодий, вже такий мудрий, а як усвідомити, що тобі насправді треба?
Ну, ти відчув відразу, що ти співак, народившись лише. Так, ну це місяць, коли я народився, тут навіть я не запитував, я не знаю. Це було з народження. Я не задавався питанням, ким бути. В дорослому віці, припустимо, як тобі вирішити будь-яку справу? Чи вона взагалі тобі потрібна, ця справа? Як ти вирішуєш? Я вам скажу такий момент, що контракт з продюсером я випросив в Бога. Просто випросив. І він мені дав цю науку, щоб я відчув і зрозумів, що мені потрібно, а що ні. Тому що якби я просив просто, можливо, реалізації чи якихось плодів в тій сфері і реалізації того таланту, якого я маю, тоді, можливо, це було б трошки по-іншому, мій шлях би склався. Тому перш ніж просити, треба чітко усвідомити, чого ти просиш. Які можуть бути наслідки будь-якої роботи з будь-яким продюсером. Так. Так. Мені здається, що якщо продюсером просто по волі Божій є якась рідна людина, припустимо, мати, батько, дружина навіть, чи чоловік у співачки, це, так би мовити, кровний інтерес. І ця людина не може зрадити, як не може матір зрадити сина. А продюсер – це людина, яка зацікавлена фінансово. Правда? І так, він лише думає, що можна зробити, як можна на цьому виконавцеві заробити. І все. І це холодний розрахунок. Насправді це зовсім непогано, якщо можна на виконавцеві заробити. Це зовсім непогано, тому що кожен труд і має оплачуватись. Але ви дуже гарно підмітили з приводу того, наскільки людина тебе відстоює. І чого цього ця людина пожертвувати своїм здоров'ям, своїм часом, всім, чим не є, заради досягнення результату. От, і це вже друге питання. Сделать, увы, нельзя.